Бум! Сидимо біля норвезької старовинної церкви. Такий тип церков називається ставширке, або церква зроблена з дерев'яних колишків, став по-норвезьки. Дуже цікаво, обмазана смолою, опалена, так що вона чорна-чорна. І, до речі, якщо хтось бував в Ужгороді, в їх музеї архітектури старовинної, то ви там бачили дуже подібну до цієї церкви, тому що на Русі були такі ж самі дерев'яні церкви, як і в Скандинавії. Але ми зібралися тут, щоб спробувати норвезький аквавіт, або аківет, як вони його називають. І я вже трішечки спробував, тому що, як бачите, поки ми знімали вам інтро, промочили вщент до біса чоботи, тому треба грітися. Перший аківет, до якого я звернувся, називається «Соммер аківет», або «Літній аківет». Звісно, вже далеко не літо, хоча я не можу сказати, що літо в Норвегії сильно відрізняється від того, що ми маємо зараз. Ну, хіба що треба кафтанчик трішки поважче надягти. Але, тим не менш, «Соммер аківет» одразу кидається вниз його дуже сильна тминність. Або кминність. Тобто кмин – це, в принципі, основна складова аківету, окрім його спирту картопляного, з якого роблять. Чому, власне, картопляний спирт? Тому що, якщо ви подивитесь навколо, такий тип землі, він не дуже, якби, сприяє вирощенню пшениці, жита або іншого. Трішки нижче в Данії, в Швеції, так там є. Норвегія небагата на землі, тільки на схід, на сході Норвегії є трішечки земель, придатних до вирощування зерна. Тому норвежці викрутилися тим, що засаджували картоплю, коли вона з'явилася в Європі, і з картоплі вже почали робити спирт. В нашій традиції картопляний спирт не дуже вважається гарним джерелом для алкогольних напоїв, але норвежці зрозуміли, що можна додавати туди різних трав, різних прянощів і робити дуже-дуже приємні і цікаві смаки. І зараз літній кювет, чим він відрізняється від всіх інших, тим, що він дуже солодкий і легкий по своїй натурі. Інші типи кювету, вони більш насичені, більш важкі для сприйняття, але це літній кювет, коли тут, в принципі, відносно тепло, свіже повітря, і їм можна насолоджуватися, навіть не будучи одягнути в тулуп з вовни. Окрім кмину, тут майже не відчуваються інших спецій, кмину та перцю, я вибачаюся. Перець домінує майже над кмином, може це складова літа для норвежців, але кмин все одно є основою. Солодкість йде в першу чергу від картопляного спирту, але також від витримки в діжках. І насправді всі кювети, які ми сьогодні скуштуємо, були витримані в діжках. Це традиційний спосіб виробництва кювета, про який я розповім трішки далі. Це кювет під назвою Гаммель-Оплан. Гаммель-Оплан перекладається як «старий Оплан», а Оплан – це назва місцевості і назва дистилярні біля Осло. Цікавий факт – Осло раніше, мені здається, до початку 20-го століття називався Крістіанія. І ви можете це помітити, якщо подорожуєте Скандинавією, що скандинави свого часу дуже сильно упоролися по релігії і почали іменуватися Крістіанії. Найбільш популярне данське ім'я досі є Крістіан. Тобто вони намагалися всією поведінкою показати, що вони більше не поганці, тобто не язичники, а вони справжні віряни християни. Тож, аківет з Христіанії. Одразу ми відчуваємо, що це вже не літній аківет, це більш важкий і більш пряний на смак і на запах аківет. Все теж картопляна основа спирту, але в додаток до цього з'являються ноти карамелі, ноти якихось зимових спецій, трішечки є кардамону, трішечки імбиру, трішечки кориці. Але все ще кмин
досить сильно пробивається. І, до речі, цікавий момент, в кмині одна із основних олій, яка робить кмин таким, яким він є, це та ж сама олія, що зустрічається в анісі і в бадьяні. Тобто, якщо ви колись пили ракію узо, оцей солодкий і дуже ароматний, іноді навіть занадто ароматний присмак і занадто солодкий, він є і тут. Тож солодкість походить саме з кмину. Не дарма кмин є дуже важливою складовою, наприклад, українського чорного хліба. Я пам'ятаю, коли я перший раз скуштував кювет, це було років 8 тому, мабуть, моє перше знайомство з норвезьким алкоголем, в принципі, мені він не сподобався. Мені зовсім не сподобався. До речі, це дуже-дуже популярний напій тут, але він вважається традиційним. Тобто самі норвежці, вони надають перевагу все ж коньякам та віскі, аніж кюветам. Хоча кювет досі є дуже важливою традицією в Норвегії, будь-яке свято без кювету не обходиться. Але серед цих двох я би сказав, що літній кювет значно-значно приємніший, тому що він більш зібраний, більш сфокусований і не такий занадто-занадто солодкий, занадто пряний, як на мій смак. Мабуть, тому що я не звикший до таких смаків. Але мушу відмітити, що в умовах Норвегії, в умовах холодного клімату, в умовах сильного вітру і високої вологості, яка тут практично цілий рік, такий смак може бути перевагою. Тому що, уявіть, якщо вам треба працювати в полі, пасти вівець або намагатися возділувати цю важку орати землю, вам, мабуть, в кінці такого робочого дня захочеться випити щось такого, що прибере вас до кісток. І це саме така штука. Сколь!